Відповідно до закону України про Кабінет міністрів України, в прем'єр-міністра є конституційні повноваження щодо внесення до парламенту України двох міністрів без створення відповідних міністерств. Тобто запровадження політичних посад міністрів без створення міністерства, і такі міністри мають право виконувати як організаційні, адміністративні, так і політичні функції. Після відзначення для захисника України, коли ми разом з міністром внутрішніх справ були в Національній гвардії, піднімалась маса питань щодо медичної, психологічної реабілітації учасників антитерористичної операції, щодо реального захисту тих людей, які захищали і захищають Україну. Тому я публічно звертаюсь до парламентської коаліції, до міністра оборони, до міністра внутрішніх справ України, до неурядових організацій і до членів кабінету. З проханням, дайте мені пропозиції щодо призначення міністра у справах учасників АТО, який би здійснював координацію роботи по медичній, психологічній і соціальній реабілітації для сьогодні вже 131 тисячі учасників антитерористичної операції, які отримали відповідний статус. Ще раз підкреслюю, це політична посада міністра без створення окремого міністерства, і такий міністр отримає повноваження щодо координації діяльності Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства регіонального розвитку, Міністерства соціальної політики з тією метою, щоб всі пільги, які визначені законодавством, як соціальні, так медичні, так і майнові, отримали всі учасники антитерористичної операції. І на першому пленарному засіданні Верховної Ради України, після того, коли я отримую відповідні пропозиції, я внесу до парламента подання про призначення міністра у справах учасників антитерористичної операції.